Різнокольорові, яскраві, з багатим різноманіттям візерунків та символів. Учасники автопробігу до Всесвітнього дня вишиванки геть усі у національних сорочках. Один з організаторів автопробігу, Каміль Примаков, розповідає, має три вишиванки. Кожна зі своєю історією та неповторним орнаментом. Наша акція посвящена празднику сьогоднішньому, це Дню вишиванки. Це наш національний патріотичний праздник, який об'єднує нашу країну з севера на юг і запада на восток. Я вважаю, що в умовах такої жорсткої агресії, пропаганди з боку країни-агресора, подобні праздники, подобні акції дуже важливі, тому що вони об'єднують нас і піднімають наш патріотичний дух. У Міжнародний день вишиванки представники партії «Європейська солідарність» вирішили об'єднати шанувальників національних традицій. Автомобілісти в різних містах країни вдягли вишиті сорочки та організували авто- та велопробіги. У нашій області учасники автопробігу до Всесвітнього дня вишиванки проїхалися центральними вулицями не лише Дніпра, а й Кривого Рогу. Дніпровська обласна організація партії «Європейська солідарність» вирішила долучитися до цієї акції, зробити це разом із іншими містами. Разом з нами 9 міст підключили до цієї акції. Мета взагалі нагадати про День вишиванки, нагадати про нашу культуру, нагадати, що ми українці. У Дніпрі участь в автопробігу взяли кілька десятків авто. Усі водії та їхні пасажири вдягнули вишиванки та вирушили містом. Я даже был удивлен, потому что на самом деле большое количество людей сегодня в городе было в вышиванках, и они пришли и в офисы, и в государственные органы, и в коммерческие офисы, пришли все в вышиванках. Это, я считаю, очень правильно, очень хорошо. Якби не карантинні обмеження, кажуть організатори заходу, в автівки б не сідали. Пройшлися б містом, аби краще було видно вишиванки. Але масові заходи поки заборонені, тому численних шанувальників вишитих сорочок довелося розсадити у машини. І хоч кожен їхав в окремому авто, усіх об'єднувала спільна ідея та національні цінності. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».